Українська поліція гвалтує жінок та дітей. І чому керівником поліції призначили людину, батьки якого є громадянами Російської Федерації, точніше педорації, живуть в окупованому Криму, і, можливо, він сам має громадянство Російської Федерації. Отож, бо про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. На превеликий жаль, люди дуже мають коротку пам'ять. І це вбиває весь український народ. Зараз пояснимо чому. Усі вже забули, як у Кагарлику двоє поліцаїв гвалтували дівчинку. Вони отримали реальні сроки позбавлення волі. Але все завдяки розголосу. Бо в цієї бідної дівчини була дитинка і не було чоловіка, ніхто не міг її захистити. Тоді ми, а за нами дуже багато інших ЗМІ, підхватили цю тему та зробили розголос, через що ці орки, внутрішні орки, двоє поліцаїв наразі в тюрмі. Про що, звичайно, є вирок суду, тому ми можемо казати, що це дійсно гвалтівники. Також декілька місяців тому назад спіймали ще одного поліцая, так званого дільничого, який тоді зґвалтував дитину. І на превеликий жаль, таких зашкварів поліції дуже і дуже багато. Ми про них розповідаємо на своєму каналі. Кому цікаво більш детально, зайдіть та подивіться, бо відео сьогодні не про це. Сьогодні відео про іншого гвалтівника, який погрожує жінкам, будучи в поліції, що він їх зґвалтує. А також про те, чому його начальник його не покарав, цього ось поліцая. Може, просто через те, що в Росії так дозволено і так можна робити з українцями. Давайте розберемось. Так ось, нагадаємо недавню історію, яка сталася літом. Моїй дружині та журналістці було висловлено погрозу працівником поліції таким собі Клюсою Денисом Олеговичем, який працює у патрульній поліції міста Вінниці. Аби перевірити, чи відповідає інформація дійсності, яка надана певними нашими співробітниками у сфері IT-технологій, ми подзвонили з невідомого номера до цього ось Клюси і опублікували вказану розмову. А тепер увага, послухайте, як він себе поводить, і якщо ці погрози висловлював не він, то як він знає, хто до нього дзвонить? Увага на екран. Да. Доброго дня. Алло. Да. Пане Денис, кого це ви вирішили виїбати? Чуєте? Як бачите, погорів на гарячому. Адже будь-яка людина, яка не знає і не писала таких погроз, задала б декілька запитань. По-перше, хто дзвонить? Чому ви вживаєте нецензурні слова? Адже як Клюса міг дізнатись, що це не нецензурне слово, а пряма його цитата? Є, звичайно, в Україні імбіцили, які вірять в поліцію. Але хто зіткнувся з такими, як Клюса, той розуміє, про що ми кажемо. Потім це створіння на прізвище Клюса. До речі, Клюса – це вже нове нецензурне слово. Коли віч-навіч зустрівся зі мною, почав тікати як останній пес, а потім викликав, щоб ви думали, правильно, поліцію, вуаля! І написав на мене заяву, начебто я хуліганю, журналіст, дружині якого ця чмоня погрожувала, вуаля! Денисом Олеговичем Клюсою, значить, викликано, здійснено виклик на 102 з приводу того, що відома йому особа, який він пізнав, а саме Шавлюка Олександра Вікторовича, 15.08.23 року, близько 12 годин 35 хвилин, перебуваючи в центральному парку міста Вінниці, імені Леонтовича, колишня назва, імені Леонтовича, так, скаженька, то висловлював його, намагався вас затримати, ви його затримати, застосування фізичної сили, обмежити в праві пересування, в зв'язку з чим викликало почуття тривоги, страху та захоплення. Боже, перелякався б. Чекайте, розказуйте, Олександр Вікторович, що сталося сьогодні, взагалі, 15.08, що, чому вас винувачує? А він перелякався, правда? Я не знаю. Ну, так пише, так? Пише просто, що ви погодите фізичною розправою. Працівник поліції злякався. Його. За його заявою було проведено перевірку, відкрите кримінальне провадження та справу закрито. Оскільки жодних хуліганських дій в моїй поведінці немає, оскільки між нами з Клюсою є
публічні особисті неприязні стосунки, тобто наявний конфлікт інтересів. Тепер подивіться, як це перелякане, чомусь, вибачте, гержить, як коняка, йому смішно. Напевне, йому смішно буде недовго. Злякався, що сміється, йому смішно. Крапочка. А в нього все нормально з психікою, бо людина сміється, в нього проблеми. Олександр Вікторович, я дану особу бачив вперше в житті. У нас в Вінниці працюють більш ніж півтисячі, якщо не більше, співробітників. Просто людина щось посміхається, визиваючи поліцію, людина сміється чомусь. Це треба вже уточнити в нього, не знаю, чому так, що саме з цього спонукало, не можу дати вам відповідь. Це він постійно чомусь сміється. Можливо, йому треба медична допомога, викликати йому швидку. Я думаю, що... Або ще не дай Бог, хто мене звинуватить, що розрив серця в людини. Я голова на плечах є, і він сам рахує, коли йому щось не потрібно. Вам точно не потрібна швидка медична допомога? Пане поліцейський, ви хорошо себе почуваєте? Да? Дякую. Після цього всього ми, звичайно, звернулися до керівництва патрульної поліції. І що ви думаєте, там не знайшли жодних, як завжди, до речі, підстав для притягнення цього ось клюсоїда до відповідальності. І для нас, як фахівців галузі права, стало цікаво, як так? Що ж це за керівник такий, який не бачить очевидних речей? І тут, друзі, вуаля, цей керівник дає офіційне інтерв'ю, де ще в 20-му році, 2020-му, заявляє про своє російське коріння. А саме його батьки є громадянами Російської Федерації, яка напала на нашу державу. Гандони вони, коротше, гандони. Живуть вони в тимчасово окупованому Криму, і він заявляє, що його мати проросійсько налаштована. Але журналістам він не вказує, чи є в нього самого відповідне громадянство країни-агресора, чи ні. Маю надію, що після виходу цього матеріалу, а ми звернемося офіційно у відповідні правоохоронні органи, буде проведено перевірку, аби потім не було, як у Херсоні, коли поліцаї здали цілий регіон, разом, до речі, з певними працівниками Служби безпеки України. За що був звільнений тодішній керівник Служби безпеки України Баканов, що підтверджено відповідним указом президента України про його звільнення. Іншими словами, Росія нашпігувала, як то кажуть, Україну агентурою. І ця агентура непроста, вона посідає доволі такі значущі посади. А щоб нічого не перекручувати, відповідне посилання на інтерв'ю цього ось начальника патрульної поліції Вінницької області ми залишимо в описі під цим відео. Зайдіть, почитайте, що він сам розповідав про свою сім'ю. Я не хочу зараз звинувачувати його в агентурській діяльності, оскільки поки що доказів цього немає. Але давайте припустимо, батьки проросійсько налаштовані, живуть в окупованому українському Криму, хоча і українському, але окупованому, тобто фактично там російські війська, мають проросійську позицію, є громадянами Російської Федерації, а син посідає посаду начальника патрульної поліції та керує декількома тисячами патрульних поліцейських. І тут, не дай Боже, орки доходять до Вінниці. Як ви думаєте, коли позвонить його мама з кабінету ФСБ і повідомить, що вона в заручниках у ФСБшників, який наказ своїм патрульним віддасть цей люблящий, адже він любить батьків, синочок? Я це все до чого? Що ми маємо будь-яку інформацію перевіряти, маємо безпосередньо зайнятися цим начальником – для того, щоб або підтвердити його діяльність проти України на користь РФ, або ні. І цим має зайнятися негайно, як контррозвідка Служби безпеки України. І, звичайно ж, на цю інформацію має звернути увагу і міністр внутрішніх справ України. Скажіть, будь ласка, невже в нас немає українців, які можуть посідати такі високі посади без ризику для національної безпеки України? Адже, можливо, він і дійсно чесна людина і не працює на РФ. Але навіщо так підставляти державу? Навіщо, коли є тисячі, сотні тисяч порядних українців, які можуть обіймати таку посаду? Тим більше він не юрист. І самі прочитайте в інтерв'ю, хто він насправді. Іншими словами, по цій аналогії,
будь-який українець з будь-якою освітою міг би зайняти його місце. Але ні, ми чомусь призначаємо людей, родичі яких, причому родичі першої лінії споріднення, мають проросійське мислення, як то кажуть, російську прошивку, та є громадянами цієї недодержави, яка скоїла агресію проти України. А що думаєте ви про це усе? Обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати. І поширюйте це відео, люди мають право знати правду. Тільки разом ми з вами сила. Отож, бо усі кроти мають сидіти по тюрмах, а усі, хто можуть бути підозрювані у роботі на РФ, мають бути негайно перевірені відповідними посадовими особами відповідних правоохоронних органів України.